Так, до нашої студії сьогодні завітала Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області. Доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. І, як завжди, говоримо про актуальне, те, що варто знати, тому що, я думаю, права посвідчення водія всі хочуть отримувати, да, вже там з 14 років, але кожного року змінюється щось, є зміни, і в цьому році вводять відеофіксацію, так? Так, вона вже, Тетяна, я хочу сказати, що вона вже працює у нас на території України і на Миколаївщині, зокрема, вона вже працює в тестовому режимі. Ми вже приймаємо практичні іспити майбутніх водіїв з допомогою відеофіксації. Але я хочу сказати, що, як і завжди, в сервісних центрах отримання посвідчення водія є однією з найактуальніших послуг серед наших клієнтів. Минулого року, 2019, на дорогах Миколаївщини з'явилося більше 10 тисяч водіїв-новачків. Нашим фахівцям проведено близько 24 тисяч теоретичних іспитів, в яких 3700 клієнтів склали з першого разу. Маленька цифра, але склали з першого разу. Хочу сказати, що майбутні водії теорію можуть складати безліч разів, а ось якщо склали теорію, переходимо до другого етапу, це практичний іспит. Якщо практичний іспит не склали три рази, тоді цей майбутній водій повинен знову-таки звернутися до автошколи і знову пройти навчання, курс навчання. Хочу сказати, що іспит складається з двох частин, це теоретична та практична. Теорію спочатку складають теорію, за 20 хвилин повинні надати відповіді на 20 питань, які обираються рандомно з 2000. Коли склали теорію, переходимо до практичного іспиту. Він теж складається з двох етапів. Перший етап майбутні водії складають на майданчику, де показують свої вміння, як вони починають рух, як вони готуються до того, щоб рухатись на автомобіль, як вони здійснюють заїзд у так званий гараж чи у двір. Коли вже закінчили етап на майданчику, переходимо до маршруту, вже до реальної дорожньої обстановки, де майбутні водії, вже керуючись вимогами дорожніх знаків, світлофорами, сигналами світлофорів, дотримуючись швидкісного режиму, вже рухаються за певним маршрутом на дорогах обласного центру чи населеного пункту. Хочу сказати, що зараз практична частина стала більш прозорою, складання практичної частини іспиту стала більш прозорою, адже в екзаменаційних автомобілях нами встановлено технічні засоби, які ведуть відеофіксацію тієї ситуації, яка є зовні автомобіля, тобто знімається дорога, а також знімається те, що відбувається в салоні автомобіля. Це нововведення покликало на те, щоб зменшити можливу корупційну складову в прийнятті іспитів. Також це забезпечує майбутніх водіїв, можливо, від якогось упередженого ставлення від екзаменаторів. Якщо ж майбутні водії не згодні з оцінкою екзаменаційної комісії, вони мають право оскаржити це рішення. Вивантажену інформацію з відеорегістратора, який встановлений в автомобілях, ми зберігаємо протягом 10 днів. Тобто от я хотіла запитати, що потім з цими матеріалами? Так, ці матеріали, це відео записується в гарній якості зі звуком, тобто ми все чуємо, що відбувається в салоні автомобілю. Ця інформація вивантажується і зберігається протягом 10 днів. За цей час майбутній водій має змогу оскаржити рішення, якщо він з чимось не згоден. Оскаржити рішення, якщо надходить така заява, екзаменаційна комісія збирається, все аналізується і приймається рішення, чи об'єктивно була оцінка, чи не об'єктивна. Хочу сказати, що наразі це проводиться в тестовому режимі. Ми проводимо, дивимося, може якісь є технічні, можливо, треба щось доробити. Також за цей час, коли є тестовий режим, майбутні водії мають право відмовитися від складання іспиту. Можливо, людина з якихось там зі своїх поглядів не хоче, щоб її знімали. Вона має право відмовитися і далі складати іспит практично без відеофіксації. Але це поки що. Але ж це відеофіксація покликана для того, щоб припинити корупцію, можна так сказати. Так. І тут людина відмовляється. Як? Люди різні, можливо, які погляди якісь не є, які не хочуть, щоб її знімали. Але ми теж не можемо не зрозуміти, адже це покликано для того, щоб забезпечити, захистити нашого кандидата водії. Але хочу сказати, що поки що в тестовому режимі він може відмовитися.
Проте ми очікуємо, що в січні місяці буде вже підписано профільним міністерством певна інструкція, і вже тоді відеофіксація практичного іспиту буде обов'язковою. Коли це буде вже обов'язково, і майбутній водій буде відмовлятися від складання іспиту під прицілом відеореєстратора, тоді ми маємо право цю людину не допускати до складення іспиту. Угу. На період тестового буде більш так серйозно. Так, на період тестового режиму кандидати водії мають право відмовитися. Коли це вже буде підписана інструкція, це буде обов'язкова частина практичного іспиту, тоді вже вибачте. Це буде обов'язково. Я так розумію, якщо в тестовому, то люди вже так складають. Так, вже складають, є кандидати, так, складають. І можливо, яка реакція у них на. Ну, реакція є різна. Звичайно, це люди не звикли до цього, це нововведення. А більшість людей згодні. А є певна категорія, які відмовляються. Ну, тобто, поки це можливо. Поки це можливо, так. Відмовляєтесь, але так? Але більше згодна. Якщо люди готувалися до іспиту, і в нас є багато сервісів, які допомагають майбутнім водіям готуватися до іспиту, на сайті головного сервісного центру у нас є і онлайн-тренажер, і мапи маршрутів, де, за якими складається практична частина. І можна перевірити свої знання з правил дорожнього руху. Приділіть цьому час, готуйтеся і, будь ласка, складайте. Так, якщо хочете мати посвідчення, то готуйтеся, до того ж дуже багато різних способів. Я так розумію, ось така відеофіксація, це, можливо, якийсь приклад з Європи, там, чи так можливо, складає? Можливо, так. Угу. Але ось так вже і входять і в Україні, тому готуйтеся. Якщо ви хочете складати ось найближчим часом, знайте, що вас будуть знімати. Якщо хочете відмовитись, поки ще маєте час, але не багато. Я вам дякую. Я думаю, наші майбутні водії тепер знають, до чого готуватися, можливо, навіть привести себе в порядок, бо знаєте, по-різному можна сісти за кермо, так, тому знайте, що вас будуть знімати, але не бійтеся, це все для того, щоб захистити вас. Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області, сьогодні була у нас в гостях. Я вам дякую.